я представлю Вадим Багрій, психотерапевт обласного клінічного госпіталю ветеранів війни. Доброго ранку. От знаєте, ви зараз знаходитесь у нас в студії, а я начебто у вас на прийомі. Ось сьогодні я у вас на прийомі, тому що я страждаю порушенням сну. У мене дуже часто виникають проблеми зі сном, тому давайте розбиратися. Отож, ми кажемо, що 6-9 годин на добу – це все чудово. Але який він найкращий час от для того, щоб спати? Вночі зазвичай. Так, але дехто там у нас є сова, жайворонок, комусь комфортніше о 10-й вечора лягти, комусь о 12-й. Є якийсь оптимальний такий рецепт, що всім варто лягати в одну годину, і тоді ми будемо добре висипатися? Це залежить дуже індивідуально, о котрій годині людина може лягати. Угу. Потрібно дивитися по тому, як себе людина почуває після сну. Якщо вона почуває себе добре, бадьоро, да, гарний настрій, то значить вона засипає тоді, коли їй потрібно, да, її внутрішньому годиннику, да, біологічному. І цього досить можна притримуватися і надалі такого режиму сну. А буває, людина і рано лягає спати, да, і пізно встає, але це щось не допомагає. От це складний випадок. Я маю на увазі себе, є складний випадок, тому що я вже експериментувала. І о 9-й вечора лягала, і в першій годині ночі, і 10 годин спала, і 8, і 5, але все одно я встаю, як от, знаєте, розбитий і розчавлений лимон. Що це відбувається? От, що? Це щось, у мене неправильний якийсь ритм чи графік? Дуже часто, коли людина спить більше, ніж потрібно, зазвичай це потрібно 8 годин, іноді до 9. І людина не відпочиває, коли спить 10, 12, інколи 15 годин, то частіше за все це говорить про розлади якогось невротичного стану або депресивного. І тому сон не приносить відпочинок. Наприклад, людина у сні дуже часто тікає від вирішення якихось проблем. Це як так називаємо поведінка уникнення. Я не тут, мені не потрібно нічого вирішувати, да? Я відпочиваю. Трохи рідше, але зустрічається також, це отримання задоволення у сні. Тут життя не таке добре, там спілкування не таке гарне, а у сні можна собі відпочити, якісь отримати гарні емоції, да, зарядитися. Куди хочеш поспілкуватися, так, з ким хочеш. І людина проводить дуже багато годин у сні. Угу. Ну все ж таки, а хто не страждає найчастіше порушенням сну? Я зараз маю на увазі вік і не тільки. От хто найчастіше? Порушення сну бувають абсолютно різні за своєю природою. Давайте трішки зупинимось. Трішки зупинимось, да, на цьому, які можуть. Найчастіше страждають на порушення сну це люди пенсійного, навіть не пенсійного, похилого віку, де сон у них знижується необхідністю у сні до 5 годин, до 6, інколи до 7, але вони від цього страждають. Вони можуть 5-6 годин спати, їм цього досить, але стереотипність, звичка, що людина повинна спати 8 годин. Це да? Стереотип, все ж таки, так? І коли людина лягає о 9 вечора спати, а о 3 ночі не прокидається і не може заснути. На людині 80-85 років, ну, для неї 6 годин досить, вона нормально себе почуває, да? Доволі бадьора, але з 3 години лежить, чекає, коли ж буде ранок, да? І вважає, що в неї безсоння. Знаю багато таких людей. На другому місці, зазвичай, якщо брати вікову категорію по безсонню, це підлітки, молоді люди, де дуже багато... Вони, скажімо так, спілкуються, знаходять якісь проблеми навіть там, де їх немає, да? Переживають якісь емоції, не завжди це позитивні, але й позитивні можуть мішати нормально заснути. Багато хто з них просиджує досить багато часу за комп'ютером, в спілкуванні, в соціальних мережах, за іграми, і це також впливає на порушення сну. Це якщо брати за віком. По категоріям по іншим, так, на першому місці знову залежні люди від ігрової, да, якоїсь від соціальних мереж, або ті, де немає залежності, але досить багато часу проводиться. Люди, менеджери середнього ланки, де йде так називаємо професійне вигорання, да, і вони
впадають в такі якісь депресивні, невротичні стани, в них також часто порушується сон. Дуже часто це люди, які займаються якимось бізнесом, які і лягаючи спати, вони продовжують про щось розмірковувати, да, там, якісь будувати плани на майбутнє, щось аналізувати, і це їм також дуже мішає нормально відсипатися. А мені навпаки, я лягаю, будую плани і засипаю. Ну все ж таки, давайте зупинимося, а безсоння. Да? От як з ним боротися? Ну, не слоників ж рахувати, правильно, вночі? А, тобто, давайте, це діє, да? Діє, але є своя специфіка. Розкажіть нам про це. Оце ж таки безсоння, да? Як з ним? Безсоння, воно буває зовсім різне по своїй структурі навіть, якщо можна так сказати. Безсоння у осіб похилого віку, да? Те, що сприймається за безсоння. Безсоння, якщо це раз там перед екзаменом, перед співбесідою, то це як варіант норми. Безсоння буває при неврозах, для якого характерно доволі часті нічні пробудження. І тоді людина, як правило, засипає, буває, важко їй заснути, але під ранок десь засипає. Також безсоння, як варіант, це коли людина не може заснути годину, дві, три, намагається заснути. До безсоння також відносяться і стани, коли людина просипається в передутрішні години. Да, і вже 4-5, да, так, і не може вже заснути. Це також безсоння, але це зовсім різні види безсоння, різні причини, які його викликають. І різний підхід повинен бути для надання допомоги, щоб людина нормально спала. Ну, а от пересічна людина п'є снодійне, це правильно чи ні? Наскільки вони ефективні і чи доречно взагалі це робити? Ефективно. Я вип'ю снодійну, ляжу, засну, все мене буде добре. Може добре, а може не проснутися. Ой, що це ви? Наприклад, так. Зараз, наприклад, є такий стан, який називається апноя. Коли йде затримка дихання, да, від 10 секунд навіть там до 2-3 хвилин. Хто не розуміє, що таке апноя? Храп, да, ви маєте? Це не храп, це паузи в диханні, да. Це як можна розцінювати як наслідок ускладнення храпу, інший етап розвитку храпу. І ці затримки дихання призводять до того, що перекриваються дихальні шляхи. А далі спрацьовує рефлекс, і коли не вистачає кисню в крові, да, коли перенасичена вуглекислим газом, і людина робить глибокий вздох, да, зробить рефлекс. А якщо людина випала снодійне, добре заснула, рефлекси в неї десь подавлені, то на зупинку дихання вона може просто рефлекторно не відповісти, і на одного хворого на апної буде менше. Нічого. Краще не вживати тоді якимось природним шляхом засинати. Краще природним. Снодійні, да, вони ефективні, вони діють, да, допомагають, але знову ж таки не завжди. І майже до всіх снодійних виникає звикання, коли при довгому застосуванні, при тривалому, з'являється необхідність підвищення дозування. Але це знову вирішення на деякий час, а потім виникає необхідність шукати знову якісь інші снодійні. І снодійні самі по собі, це група медикаментів, да, діазепами, да, бензодіазепами, вони самі по собі не убирають причину порушення сну. Вони тільки діють на один із факторів, чому сон порушений. Вони дають сон, але можуть навіть не давати нормального стану, стану відпочинку після сну. Тобто не буде відпочинку такого, да, дивлячись на те, що людина спить. Да, трохи краще, ніж коли зовсім не спить, але це не сильно допомагає. З ліків дуже часто ще, скажімо так, люблять застосовувати антидепресанти зі снодійним ефектом. Але також, якщо немає депресії, людина п'є антидепресанти, питання, а навіщо? І знову ж це призводить до того, що потрібно підвищувати згодом дозування для сну. І не так добре з цих антидепресантів люди, у яких немає депресії, і виходять вони там до обіду, а навіть інколи до вечора ще можуть себе почувати трошки
приторможеними. Тобто загальмовані дії і в роботі, да? Тобто недоречно. А от дуже просили поставити вам запитання, те глядачі, що, як не спати? Наприклад, якщо треба прокинутися вранці, якось перебороти себе. От, наприклад, я там о 4-й ранку встаю і, безумовно, інколи я даю вид, що я не хочу спати, що я така бадьора, але, безумовно, дуже хочу. От чи є якісь такі від вас є рецепти, як налаштувати себе, що я не хочу спати? От. Чи такого немає? Не існує такого? Є універсальні рецепти, але знову кому що більше підійде. Да, це чашка кави доводить. Тобто стимуляція кофеїном – це добре, так? Це не добре, це як вихід разово, наприклад, коли це потрібно. Це, якщо не брати стимуляцію кофеїном, холодний душ або контрастний душ також досить добре допомагає проснутися, да, відчути себе бадьорим. Це вранішня зарядка, коли людина також під час фізичних навантажень буде трохи просипатися. Будь ласка. І або комплексно, розумієте, це все прийняти. Тобто ви казали, що це стереотип, що треба спати 8 годин. Тобто людина, яка там поспала 4-5 годин і каже, що вона бадьора, це нормально. Да? Таке може бути. Може бути. Якщо це разово, це доволі часто буває. Якщо людина, наприклад, закохалася, то вона може 3-4 години спати протягом місяця чи двох, їй досить, вона добре себе почуває, але це змінений стан, це не зовсім нормальний стан. Бачите, такі емоції, навіть закоханість впливає, що ми не хочемо спати. Да? Слухайте, а до чого призводить хронічне недосипання? От, я, наприклад, мені треба 8 годин спати, а я щодня там буду вставати о 4-й, о 5-й ранку, недосипати, і до чого це може призвести, і до кого звертатися в разі порушення сну? Ну, то психотерапевти це 100%, я так розумію, правильно? Правильно. Є ще лікарі, яких ще трошки не так люблять, навіть як психотерапевтів, це психіатри. Психіатри. Так. Людина, яка хронічно не досипає, вона перебуває в постійному стресі, і це призводить до таких хвороб, як цукровий діабет другого типу, да, але це кому за 40, потім призводить, да, поступово до захворювань серцево-судинної системи. Це призводить до підвищеної дратівливості, зниження працездатності. Це призводить навіть до посилення проявів деменції у віці вже похилому. Вона протікає більш агресивно і наступає раніше, коли знижується пам'ять доволі помітно, да? Знижується розмова, діяльність. І це все також являється наслідком хронічного недосипу. І наостанок, як швидко та міцно заснути? Маємо 1,5 хвилиночки, будь ласка. От ваш рецепт від Вадима. Добре. Перше, це дуже легка досить вправа, вона ніби кажеться чимось нелогічною. Це коли лягаєте спати, потрібно просто, як заїжджена платівка, думати одну думку тільки. Я не повинен або я не повинна заснути. І по кругу думаєш, що я не повинен заснути, я не повинен заснути. Досить швидко людина засипає. То я перевірю сьогодні. Відсотків 70 людей засипають досить швидко. Друга вправа, вона трохи в чомусь важча, але коли людина навчиться її робити, то засипають дуже великий відсоток, більше ніж 90% людей засипає. Це коли людина лягає спати, вона просто повинна контролювати три параметра життєдіяльності свого організму. Це коли лягає людина спати, вона контролює звук свого дихання, звичайного дихання, як вона дихає, не форсованого. Вона повинна контролювати відчуття від проходження повітря по дихальним шляхам, як вони через ніс, носоглотку проходять, і контролювати, звичайно, в уяві з закритими очима об'єм грудної клітини, як грудна клітина на вдосі піднімається, і на видосі, як вона опускається. І контролюючи одночасно ці три параметри, також досить добре і швидко людина засипає. Але це... Я поки почну розуміти, як їх контролювати півночі. Воно дуже швидко засипається, але це навичок, який потрібно відпрацьовувати. Комусь досить 5 хвилин, щоб це відпрацювати, а хтось буде тренуватися і тиждень або два. Я вам дякую. Обов'язково
обов'язково. От сьогодні всі мають перевірити рекомендації Вадима. Дякуємо вам, що детально нам розповіли про найцінніше, що у нас є. Це сон. Вадим Багрій, психотерапевт обласного клінічного госпіталю ветеранів війни, був у нас в гостях. Гарного вам продовження дня.